Ми потрапили на подвійний день народження. Причому першому іменинникові виповнюється аж 755 років і звати його місто Львів. А про другого айтішного іменинника дещо згодом. За свою майже 800-річну історію Львів встиг побувати під владою Польщі, Австрії, Німеччини та Росії. Змішання культур та архітектурних стилів всіх цих країн надали цьому місту унікальної атмосфери, яка і понині панує Львовом. Цікаво, що у 16-17 столітті його населення удвічі перевищувало населення Києва. То з'явилася перша в Україні кінна станція швидкої допомоги, електричний трамвай, та саме у цьому місті вперше в нашій державі назвали вулицю ім'ям Тараса Шевченка. За радянських часів у Львові виробляли найкраще пиво, цукерки «Світоч», автобуси «ЛАЗ» і телевізори «Електрон». А на початку нашого віку місто Лева стало рекордсменом за найбільшою кількістю церков в Україні. У 2001 році їх стало 280. Та сьогодні у це місто нас привела подія, безпосередньо пов'язана зі світом комп'ютерних технологій, яка, до речі, вже теж має свою власну історію. Всеукраїнський IT-фестиваль «Декодит» цьогоріч святкує свій 5-й день народження. Це досить унікальна подія для України, адже «Декодит» – це не комерційний проект. Його основна мета – це спілкування талановитої IT-молоді між собою та із серйозними компаніями, ознайомлення з інноваційними технологіями, проведення конкурсів, показових виступів та багатьох інших IT-цікавостей. Офіційно цей захід називають фестивалем, та самі ж організатори звуть його рухом. Рухом у сфері інформаційних технологій та комп'ютерного мистецтва, який покликаний створити ідеальну атмосферу для мотивації студентів і молодих IT-спеціалістів до саморозвитку, пошуку і втіленню нових ідей та проєктів. Тут пліч-опліч розмістились стенди студентських організацій і таких всесвітньо відомих брендів, як Intel, Asus та Facebook. До речі, остання приїхала сюди з однією лише метою – знайти талановитих програмістів для роботи над соціальною мережею номер один у світі. Так, 5 років назад, коли «Декодит» проводився вперше, один студент Львівської політехніки вже був помічений і знайшов своє щастя в каліфорнійській Силіконовій долині. Компанія Intel традиційно виступає технологічним партнером фестивалю і, як завжди, спонсором майбутнього. Тому й технології вона представила виключно інноваційні. Основна, найсвіжіша інновація та гордість компанії Intel – це нове, друге покоління процесорів Intel Core. Вони вирізняються покращеними технологіями захисту даних, можливостями розширеного адміністрування та більшою продуктивністю. Технологія Intel Turbo Boost 2.0 за необхідності збільшує тактову частоту процесора, аналізуючи температуру та споживання енергії. Це забезпечує практично моментальне виконання завдань будь-якої складності. Функція Quick Sync Video подвоює швидкість запису DVD та Blu-ray дисків, а також редагування та конвертування файлів. Перехід на твердотільні накопичувачі, вони ж SSD, 3-го покоління дозволяє отримувати миттєвий та істотний приріст продуктивності, скорочуючи при цьому на 66% час відгуку системи. Також завдяки переходу на 25-нанометровий техпроцес вдалося встановити ціну на 30% нижче, ніж у попереднього покоління. Що таке Wi-Fi, сьогодні знають усі, але технології не стоять на місці. Увага! Новий термін, який теж повинен знати кожен. Wi-Fi! Повна назва цієї технології звучить як Wireless Display. Вона дозволяє переглядати мультимедійні матеріали та онлайновий контент з комп'ютера на великому екрані телевізора. Та головне, що передача всієї цієї цифрової інформації здійснюється через повітря, без жодних дротів. Просто підключіть спеціальний адаптер до телевізора, виконайте кілька простих дій і запущене на ноутбуці відео синхронно відображатиметься на вашому телевізорі. Налаштування з'єднання здійснюється лише один раз. І після цього для передачі зображення і звуку на телевізор достатньо буде просто натиснути одну кнопку. Wi-Fi Wireless Display – це, власне, технологія, яка дозволяє, використовуючи Wi-Fi сигнал,
передавати інформацію на бездротовним шляхом на монітор, wireless display. Але при цьому ми ще маємо можливість застосовувати канал Wi-Fi для отримання інтернету. Тобто, грубо кажучи, ми маємо двосторонню трубу. В одну сторону ми віддаємо інформацію на телевізор, в другу сторону ми отримуємо інформацію з інтернету. І все це виконує один пристрій. Радіус дії такого Wi-Fi сягає 30 метрів. Цією технологією нагороджені лише ноутбуки на базі процесорів Intel Core другого покоління.